Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фарма. Умови, за яких Україна може припинити бити по НПЗ Російської Федерації. Вони ж так плачуть. Та деякі наші західні партнери кажуть, ай-яй-яй, не треба, того що це ж буде здорожчання цін на нафту. Так от, Україна може дослухатися до прохання партнерів щодо припинення ударів по російських НПЗ, які так непокоять очільника Пентагона Ллойда Остіна, якщо союзники зможуть знайти системи протиповітряного захисту для України. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Дипломат зазначив, що дуже поважає, як і ми, і любить всіх партнерів України від душі. Але коли доходить до такої логіки, то у нас через удари Росії по нашій енергетичній системі, через відсутність батарей «Петріот» росте кількість людей, які живуть без світла. Послухав пана Остіна, дуже великий друг України, багато для нас зробив, але от у цьому питанні, чесно, я не бачу причинно-наслідкового зв'язку. Коли в Росії вибухає нафтопереробний завод, то ми бачимо появу проблем на російському енергетичному ринку, але я не бачу проблем на світовому. У нас через відсутність батарей «Петріот» росте перелік загиблих мирних громадян. Це нікого не хвилює. Треба мислити своїми інтересами. Якщо партнери кажуть, ми вам даємо 7 батарей «Петріот» завтра, але у нас до вас прохання не робити цього і цього, ось цього, тоді є предмет для розмови. А якщо у тебе немає цих батарей, немає пакету допомоги, і при цьому тебе просять щось не робити, тоді немає предмету. Тоді про що говорити? Тоді кожен виживає як може. Знаєте, кажуть, критикуючи, пропонуйте. З початку року, вже нагадаю, було атаковано понад 13 російських НПЗ. Удари дронів призвели до найбільшого у році тижневого зростання ціни на нафту свого часу. Сполучені Штати Америки занепокоїлися, в них ще вибори просто 5 листопада, і закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, бо удари дронів по НПЗ нібито можуть призвести до зростання світових цін на нафту. Хоча насправді експерти з питань економіки і нафтогазового сектору кажуть інакше. Кулеба також заявив, що просив у партнерів за зачиненими дверима теж системи ППО, бодай в оренду, як ми з вами вже, в принципі, чули від Дмитра Кулеби. Україна веде перемовини з партнерами щодо отримання 2 батарей зенітного ракетного комплексу «Петріот» та 1 батареї «Самптім». Під час перемовин за зачиненими дверима дипломати розглядають вже різні, всі можливі варіанти. Наша держава згодна брати навіть в оренду системи ППО. Міністр закордонних справ України наголосив, що Україна достеменно знає, де розташовані системи. Однак усі вони залежать від рішення США, оскільки це американські комплекси. Якби країни дали згоду, то передача патріотів нашій державі – це було б питання просто кількох тижнів. Кулеба зазначив, що Україна зараз погодиться на будь-які уже варіанти, розглядаються дуже різні рішення. Наприклад, Польща могла б залучити свої системи «Петріот» до захисту прикриття західного кордону України. Коли ми сидимо за зачиненими дверима, каже Кулеба, то я буквально партнерам всім кажу: дорогі мої, що завгодно, хочете в оренду? Давайте в оренду. Хочете, щоб він прикривав ваш кордон? Давайте ваш кордон, але просто дайте. Причини занепокоєнь наших партнерів через атаки по НПЗ дійсно здебільшого політичні. Атаки України на російські нафтопереробні заводи показують зростаючу загрозу, яку відносно дешеві дрони, що використовуючи штучний інтелект, можуть становити для світових енергетичних ринків, передає CNBC із посиланням на думку старшого аналітика компанії Бернштейн Боба Брекета. Можливості України зростають, і дрони тепер демонструють значно більшу дальність дії. Йдеться в публікації. З початку року запущені Україною дрони уразили за їхніми підрахунками 18 російських нафтопереробних об'єктів загальною потужністю 3,9 мільйона барелів на день. Йдеться у звіті, опублікованому JP Morgan. Зазначається, що втрати російських нафтопереробних потужностей можуть посилитися, оскільки Україна прагне створити цього року повноцінну індустрію дронів і виготовити 1 мільйон одиниць всередині країни. Якщо Київ зможе розширити дальність дії дронів до 1500 кілометрів, то потенційно вони зможуть вразити 21 нафтопереробний завод із потужністю переробки понад 4,4 мільйона барелів на добу. А на загал, як рахував Михайло Гончар, директор Центру глобалістики «Стратегія-21», в Російській Федерації є
орієнтовно близько 70 важливих нафтопереробних об'єктів, але ось таких нафтопереробних заводів потужних 32, якщо 13, за іншими підрахунками 18 вже атаковано, більше 20 ми зможемо вразити, коли наздоженемо виготовлення великої кількості ефективних дронів, то у росіян залишиться просто 0 великих потужних нафтопереробних об'єктів, які зможуть щось забезпечувати. Як зазначив Брекет, дрони можуть легко і асиметрично порушити глобальну торгівлю теж. За його словами, Росія не єдина країна, якій слід турбуватися. Крім того, вказується, що удари по російських НПЗ уже становлять проблему для адміністрації Джо Байдена. А чому? А тому Москва пообіцяла скоротити видобуток і експорт нафти ще на 471 тисячу барелів на день у другому кварталі, щоб виконати свої зобов'язання перед ОПЕК+. Згідно зі звітом Джі.Пі. Морган, опублікованим минулого місяця, ці скорочення можуть призвести до того, що ціна на нафту Brent досягне $100 до вересня, що чинитиме тиск на адміністрацію Байдена напередодні президентських виборів. Зараз Байден багато взагалі своїх кроків та рішень ухвалює винятково з огляду на свої електоральні бали та передвиборчий процес, який не на жарт підпалює зараз все в Сполучених Штатах Америки.